присідайте. Я... Так, ви сюди. Сюди, добре. Така у вас вона. А як директор Інституту трансформації суспільства, якої трансформації нашому суспільству після виборів очікувати? Так? Ну так, коротко. Треба трансформувати, щоб було ж найкраще людям, щоб вони ж відчували позитив від змін політичних. Будуть ці зміни чи не будуть? Ну, якщо так прогнозувати, я розумію, може, не вдячна справа. Зараз важко сказати. Ну, але якби зроблені заявки, так? От Зеленський зробив дуже серйозні заявки на те, що він от буде робити зміни. І він себе позиціонує через певний такий вже якби картинку, так? Що він слуга народу, що він буде боротись проти олігархата, що він людина, яка спроможна це робити, що він сильний. Ми бачимо якби трошки іншу картинку з точки зору зараз побутового, ну, якби його функціонування, там, мерседеси, там, да? Ті ж самі там дуже серйозні, там вже охорона з'явилась. Ну, можливо, це все ж таки необхідно, тобто я не знаю, там, ну, комусь там фізично. Ну, він же зрозумів, куди він йде, правильно? Ну, так. Ну, тому а якщо розумієш, то тоді, якщо ти в фільмі без охорони, то фактично... Тоді... Люди очікують саме це, літер. Ну, однозначно. Тоді виникає питання, а що сталося, значить, інша реальність, тоді поясни людям. А не буде ситуації, що там дракон помер, да здравствує дракон, так би ну, мовити? Ну от може, оце на жаль. Оце може бути, бо ми розуміємо, що я вже скільки бачив цих всіх президентів, і, ну, оскільки був і радником, і там консультантом, і все оцих всіх багатьох з них, то я вже бачив, от як людина, якою вона заходить в цей будинок, і що потім з нею відбувається, мутація. Угу. Не перетворення, а мутація. Все, що є гірше в людині, воно ну, вилазить буває на поверхню. Да, воно якби починає людину ламати. Ну, була заява, що хочуть поміняти там адміністрацію президента. Правда, щось порахували, що це буде досить дорого для державного бюджету. Я думаю, що якщо вони би, наприклад, продали цю будову, так, зробили би з неї, наприклад, інноваційний молодіжний бізнес-інкубатор. Вона дуже в цьому плані могла би бути добре використаною. Тому що вона вся якби там настільки вона просякнута всякими різними речами, що от якраз вона могла би перетворитись, це якби такий, знаєш, бренд певний був, що в Україні почались реальні зміни, і головна опора – це молодь, і молодь якраз могла би стати якби ось цією підприємницькою верствою, яка би розвивала малий, середній, інноваційний, ось наукотехнологічний бізнес. Приготувались. Вітаю, пане Олеже. Вітаю. На студії. Отже, якщо говорити про трансформацію суспільства, зокрема, наскільки можна очікувати от змін в суспільстві з обранням нового президента? Що взагалі можна очікувати? Наскільки буде оце заявлене перезавантаження влади? По-перше, ким перезавантажувати? І наскільки воно може відбутися? Ну, от, якщо ми говоримо про процес трансформації, отже, якби є процес еволюції, процес трансформації, а потім революції, а потім бунт. І бунт, він завжди, як кажуть, суровий, кровавий, безпощадний. І от якщо говорити про те, що відбулося от, зараз, то ми побачили, я думаю, що певним чином ми можемо говорити, що відбувається така ситуація революційно-трансформаційна. Олег Ігорович Соскін – політичний діяч. Викладав економіку та політологію. На початку 90-х став виконавчим директором Українського інституту ринкових відносин. Згодом був заступником директора з науки Інституту світової економіки і міжнародних відношень НАН України. З 1994-го обіймає посаду директора Інституту трансформації суспільства. Також є керівником проєкту «Мій вибір НАТО» та заступником голови Координаційної ради Громадської ліги «Україна-НАТО». Але в чому якби перевага завжди трансформації, що вона відбувається без різних таких кровавих подій, потрясінь. І можна говорити, що це теж певна революція, але вже мирним шляхом.
от якщо брати всі революції і трансформації, які були в Україні, то перша от революція така була, скажімо, і якісна трансформація, вона якби поєдналась, це коли була повернута Україна, повернула собі незалежність, відновила в 91-му році. Да. Потім була друга революція, це вже революція була, це на граніті. Коли молодь повстала проти старої комуністичної номенклатури господарської. Ось. На жаль, вона була програна, і тоді була вже у нас помаранчева революція. Потім знову відкат був, контрреволюція, тому що після кожної революції наступає період... маятника та рух. Далі був Янукович, і потім ми отримали вже революцію гідності. Оце вже було дуже криваво, це вже таке було близько бунта. Да? От, і зараз ми, українська нація, український народ, зумів враховувати цей досвід і в умовах війни здійснена така мирна, велика, я вважаю, трансформація, коли фактично усунутий надзвичайно потужний клан Порошенка і його оточення мирним шляхом, демократичним шляхом, шляхом виборів, народного вибору. І народ якби вирішив, ну, передати владу мирним шляхом, ну, новому представнику нового покоління. Причому достатньо серйозний розрив поколінь відбувся, тому що передали владу людині, якій 40 років фактично. Ну, це просто якби зміна. Рішуча зміна поколінь відбулася. Причому надзвичайно, скажімо так, передали таким, скажімо, максималістичним шляхом, величезним шляхом кредиту довіри. Наскільки оця довіра, той кредит довіри, зокрема, виправдається, наскільки він може згаснути? Тобто, якщо ми говоримо про парламентські вибори, які незабаром, тобто, чи вдасться її втримати? І що потрібно зробити, щоб втримати? Ну, дивіться, от зараз, якби все одно, ну, вже, якби проголошений Зеленський, що він президент. Отже, йому треба тільки завершити, пройти через інавгурацію, отримати вже повний статус легітимізації, має відбутися у нього. Коли вона станеться, ну, в крайньому випадку, 3 червня, да? Це останній, якби, термін. От. І зараз ми побачимо, якби Зеленський вигравав певні раунди. І все-таки найбільш яскравим його виграшем можна вважати дебати. Однозначно. Дебати на стадіоні – це був такий якісний стрибок в його позиціонуванні себе як майбутнього президента. Деякі кажуть, що це було шоу, перформанс, не було змістовності, але це не так. Це була класика жанру, це було зіткнення двох позицій, двох характерів, двох персон. Ну, так Зеленський зумів витримати цей двобій. Ось. Ну, в такому вигляді. Може, багатьом щось не сподобалось, але так він це зробив. Тепер він знову виходить на новий рівень сутички вже. Це от з Верховною Радою. А ну не просто з Верховною Радою як органом, а з тими політиками, це старі такі дуже потужні керівники різних кланово-корпоративних політичних структур, які вже там, як кажуть, зуби з'їли в боротьбі за пальму першості і за ці владні позиції. Вони належать в Україні вже фактично генетично до владної верстви. Та ж Тимошенка, ну, Ляшко певним чином, скажімо, чи Бойко, чи Медведчук, там, чи, скажімо, той же Парубій, от він увесь час в політиці, чи люди пов'язані з тим же Ахметовим, там, Вілкул і таке інше. Отже, це достатньо серйозні сили, які будуть, не віддадуть свої позиції, тому вони повинні чинити опір. Тому що вони ж не дадуть так, щоб Зеленський скаже, ну, давай, керуй нами, ось ми тобі створюємо всі для цього умови. Це безглуздя повне, це якраз це протирічить всім процесам трансформації. Як в пісні поється, в борьбі обретеш ти щастя своє.
Знаєш? От, боритися поборити, да, та, вам Бог вважає. Допомагає. Тому лупайте цей граніт, як Франко казав. Да? Тому тут така ситуація є, що повинен Зеленський зараз доводити свою спроможність, лідерську спроможність. Ну, а оскільки він це робив мирним шляхом, то треба сподіватися, що і надалі він буде. І тоді, якщо він це так робить, то це тоді трансформація. Але він давав певні обіцянки. По Порошенко давав. Да? Ну, чи будуть обрубані руки, да, зокрема? От він так казав, що вам чи там так? Треба буде в прокуратурі зустрічатись. От, і все інше. Весна прийшла, посадок ще поки так, що немає. Так, от. І тому зрозуміло, що він вже повинен це демонструвати. Якщо він це не демонструє, то люди очікують, ну, почекай. У них є певний образ, да? Образ, як він був в фільмі «Слуга народу». Щоб вони не казали, що це було кіно, там, що це не відповідає дійсності, але люди вважають, що вони його таким чином, якби дали йому кредит. Вони його сприймали через цей образ. Тепер він повинен або вийти з цього образу, але тоді ким він? Яким він буде. От. Вони його сприймали, що він там на велосипеді їде, що в нього нема охорони, що він доступний для людей, що він слухає людей, що він хоче змінити життя людей на краще, щоб не було, як сьогодні є фактично геноцидна політика і в охороні здоров'я, коли населення фактично залишено без засобів для підтримки свого здоров'я. Ми бачимо, що робить Міністерство охорони здоров'я з цією Супрун, незрозуміло. Ну, зрозуміло, хто вона така. Населення зменшується постійно, є величезна кількість, ну, пандемій, епідемії, корі фактично відбувається, СНІДу, там, венеричних хвороб, туберкульозу, це все є. І плюс є умови війни і таке інше. Плюс є величезне збідніння населення, зростає фактично деградація йде, 20% населення – це вже фактично навіть це вже маргінали, це проліс, це люди, які перетворились в біоістот. От, їх вже соціально навіть не можна реанімувати. Ось населення, я вже казав, щороку мінімум на 135 тисяч зменшується в Україні. 1 мільйон у 2018 році виїхало за кордон. Ось це головні питання, так? Я вже не кажу про економіку, про інфраструктуру, про дороги, про сполучення між містами, про занепад міст і таке інше. І тому це президент повинен увесь час мати на увазі і розуміти, що це все поєднані кубики. От не можна так, один кубик взяв і починаєш тільки їм опікуватись. Ні, треба брати всю сукупність процесу. А борг є величезний, майже 80. Державний борг, внутрішній, зовнішній, гарантований 80 мільярдів доларів. Його в цьому році треба віддати десь 14-15 мільярдів ще доларів на його обслуговування і виплати. А де їх взяти, якщо бюджет і так дефіцитний? А яка потужна є бюрократична махіна, піраміда, з нею треба теж боротись, вони величезні гроші з'їдають. От. Плюс війна на Сході, плюс Росія, плюс НАТО, плюс Європейський Союз. Ну, як Зеленський з тим справиться? Все ж таки досвід необхідно мати. Ну, хоча в нього немає. Політичні команди. Нема. Другі команди теж немає. Команди... Яким чином це вирішити? Ну, будуть от, з коліс збирати і командою все решта? Ну, от дивіться, що він, от якби реальні кроки, які він зробив, так? Ну, окрім того, що він нам демонструє, що він увесь час то виходить з Мерседеса, то сідає в Мерседес. Ну, можливо, нам так показує. Ну, то, може, таке, нам так показує. Це така справа. От. Але ми бачимо, що Мерседес є. І показують, де він живе, де його квартири, що він там ні в хижині живе, ні в сараї. От. Але з другого боку, він обійшов всіх церковних ієрархів. Ще не будучи навіть президентом. Навіть президентом. Отже, він зрозуміло, що він з кожним поспілкувався, отримав, зрозуміло, якісь поради, настанови. Зрозуміло, що він обговорював з ними і кадрові питання. Угу. Вони йому однозначно щось радили. Ну, нам не розповідають про це. Фактично, нам тільки картинки показують і все. Зустрівся. Так. Але про що йшла мова,
Ніде про це не говориться. Отже, що це означає? Знову таки, це означає, що слуга народу не розповідає народу, про що він там говорить, з ким. Навіть не дає певного контента. Ну, в умовах, скажімо, мобільності, соціальних мереж, інтернета, це все так... Все одно ж інформація десь просочиться. Так, але те, що нам не дає він нічого з приводу цих зустрічей, це вже викликає підозру певну. Ну, я так думаю. Отже, якби є певні речі, що чи близький він до народу? Ні, поки що не близький. Однозначно. Він веде себе відсторонено від народу. Чи хоче він відчути, що народ відчуває, коли щодня зіштовхується з проблемами громадського транспорту, комунальної сфери, придбання їжі, ліків, отримання медичних послуг? Ні. Ну, поки що, значить, Зеленський має йти в метро і там робити... Однозначно. А як ти хочеш? А як ну, ти... хтось буде зразу казати, піариться, там, да Арсеній Петрович десь ну, там нема їздив. Значення. Я можу по своєму досвіду сказати, що в мене був період, теж я отак там був, і в мене водії були, і там і машини, і все. Десь через за певний період часу я відчув, що я вже не можу, якби... Втрачаєте зв'язок. Абсолютно. Втрачаю зв'язок і вже не можу навіть в цьому середовищі перебувати. Вже якесь в мене з'явилось відчуття такого, якого, знаєш, якби відстороненості і ізоляції від оточуючих людей. Я тоді продав ці машини, відмовився і став їздити громадським транспортом. І я себе добре в цьому плані тепер відчуваю, тому що ти відчуваєш флюїди тих людей, які навколо тебе знаходяться в цьому. І більше того, ти тоді можеш, ти якби в полі знаходишся, ти тоді відстежуєш певні такі якби точки боліві цього суспільства, в якому ти знаходишся. Тому я вважаю, що, ну і скажімо навіть досвід різних королів, там і падішахів, шахів, царів, які перед... Абсолютно. Значить, це є дуже важлива річ. Далі. Дуже важливо, ще раз підкреслюю, людина повинна не користуватись престижними марками автомобілів. Потрібно зламати ту тенденцію, тому що він формує моду, розумієш? Якщо він так буде себе поводити, що зверху, то і знизу. Тоді всі інші теж вимушені будуть. Голова адміністрації зразу. Да, але і політики. Політики. Їм тоді треба буде вилазити з цих своїх колісниць. Вони повинні будуть тоді говорити з народом трошки по-іншому. Це дуже важливо. Наступне, зрозуміло, треба йти там, де людям боляче. І йти і говорити, щоб реальне життя розуміти. Треба йти в реальне життя. От піде він чи ні, поки що ми не бачимо. Отже, ми бачимо поки що розрив картинки по телевізору і реальності. Якщо цей розрив закріпиться зараз, то тоді ми побачимо, як кажуть, убій дракона, займі його місце. Тоді буде новий дракон. Наскільки можна прогнозувати економічні якісь там зрушення, чи позитивні, чи негативні? Що буде з курсом долара, наприклад? Ну от дивіться, фактично ми знаходимося зараз, ситуація дуже... Країна знаходиться на межі дефолта. Ну, ми ж так, напевно, не знаю, років 10, так? Ну, тільки за рахунок запозичень. Якби не було, це штучна підтримка, ну не 10, а 5 років, штучна підтримка стабільності так званої. Але вона завжди закінчується девальвацією гривні і обвалом. Коли можна очікувати? Зараз потрібно, щоб була ж якась проголошена економічна політика Зеленським. І монетарна політика, економічна політика для економіки, для уряду, для людей, і монетарна політика для фінансів, для валютної сфери, для Нацбанку і банківської сфери. Так от ми не знаємо, що він скаже. Ми чуємо якісь там
такі обривки, що треба ввести тотальне декларування. Начебто, якщо люди будуть заповнювати декларацію, від цього стане більше продуктів в холодильнику, чи буде капіталізм розвиватися, чи підприємництво. Ну, це бред. Ми чуємо, що треба боротись, формувати ще більше інституції так званих викривачів, що треба стукачів більше, щоб їх було, що потрібно, щоб вони отримували там певний відсоток від того, що буде знайдено. Ну, але це вже було. Це було у Гітлера, це було у Сталіна, при комуністах, чекістах, гестапо, КДБ. Відомо, чим це все закінчується. Нічим добрим. І капіталізм від цього краще не розвивається, як тільки починається слідкування. Це характерно для державного соціалізму. А в нашому випадку це буде військовий, державний, бюрократичний соціалізм. Це взагалі страшна річ. Ми не чуємо, ми фактично треба говорити про те, що потрібно скорочувати витратну частину бюджета за рахунок бюрократичних, скорочувати бюрократичні витрати. І він повинен, наприклад, показати, скоротити витрати на президента і президентську адміністрацію. Отже, потрібно дістрикт бюджета робити, потрібно робити, переходити фактично секвестр бюджета робити. Це перше. Треба убрати ось цю дефіцитну частину бюджета, щоб не брати нові запозичення, які зараз щомісяця беруть. Кажуть, от зміцнюється курс гривні відносно долара. Але він зміцнюється тому, що якісь іноземні так звані інвестори, вони купують, вони розміщують час гроші в внутрішніх облігаціях гривневих державної позики. Вони заводять іноземну валюту, купують гривню і таким чином створюють штучний попит. А коли вони будуть виводити свою валюту з цих короткострокових зобов'язань боргових, тоді відомо, це вже було, тоді падає гривня. Тому от, а яка відповідь? Ми не знаємо, яка відповідь сьогодні. Задекларований курс на євроатлантичний напрямок розвитку держави, НАТО і так далі. Наскільки його можна реалізувати? Ну, я думаю, що дуже важливо, ну, якби було проголошено, що для вступу в НАТО треба проводити референдум. Дуже важливо, мені все-таки здається, готувати цей референдум. Однозначно, без референдуму ми в НАТО війти не можемо. Але отримати... Багато в нас критикували саме цю позицію. Ну, а я вважаю, що нам потрібно рухатись в цю систему безпеки. Ніхто нічого кращого не вигадав сьогодні для євроатлантичної цивілізації. Для країн євроатлантичної цивілізації НАТО – це найбільш потужна система безпеки, яка надзвичайно є ефективною. І я вважаю, що от навіть зараз приклад Македонії, яка пішла на перейменування в Сєвєрну Македонію, він свідчить, що ось цей шлях надзвичайно є перспективним. Тому що тоді країна отримує величезні можливості для свого геоекономічного і макроекономічного розвитку. І Зеленський може в цьому бути надзвичайно ефективний. І не треба нічого людям нав'язувати, але сказати, давайте, от є умови війни, ми поки що не можемо повний ріст воювати з Росією, тому що це фактично величезне кровопролиття буде. Оце ситуація така, що будуть зруйновані цілі міста. І з їх боку, і з нашого, це мільйони втрати людей і таке інше. Але рухатись до НАТО ми можемо. План ПДЧ по вступу до НАТО ми можемо отримати, навіть без референдуму. Якщо отримуємо план ПДЧ, тоді можна готувати референдум. І Зеленський, ця тема надзвичайно благодатна. Він може виступати якраз лобістом цього напряму. Другий напрям надзвичайно важливий – це Міжмор'я. От. Є Дуда, є Вишеградська четвірка, Словаччина, Чехія, Польща, Угорщина. І потрібно
з ними працювати. Однозначно. І це дасть величезні йому переваги. Тому що потрібно фактично створити такі якби зони спільно економічного інноваційного розвитку на західній частині України. Порошенко за 5 років практично нічого там не зробив. Навіть ми знаємо, от знову на Великодень побачили, що які страшні черги автобусів і людей стояли і машин на словацько-українському кордоні, на польському, угорському. Це знущання над людьми. Ось це люди верталися, до речі, найбільші інвестори, вони верталися так на роботу після Великодня. Вони дають десятки мільярдів сьогодні доларів валюти для того, щоб Україна могла би функціонувати. Причому це реальні долари, правильно? Скажемо, система туризму. Це величезне поле, яким можна опікуватись. Ну і тоді Зеленському доведеться щось робити з цим урядом, кабінетом міністрів. От, мене, власне, це ж цікавить. Якщо ми про парламент говорили, що робити з урядом Гройсмана? Ну, вже дехто там, навіть генеральний прокурор вже сказав, що підставить своє плече Зеленського. Так. Відкрили кримінальні справи якісь там проти. Я думаю, ситуація наступна, що, ну, зрозуміло, що шансів на те, що будуть дострокові вибори, може, вони і не потрібні зараз цим займатися, тому що це величезна маса енергії, сил, боротьби, щоб їх витрачати. Але, скажімо, здійснити заміну Кабінету міністрів – це можна. Яким чином? Якщо парламент не його? Ну і що? Ну, двох але міністрів він може рекомендувати. Але він і не чий, але він вже і не Порошенко. І тому, якщо Трамп дуже хоче взнати Порошенка, брав участь Чали, Порошенко, там этот, Клімкін в тому, щоб Трамп не став президентом. Чи було пряме втручання України у президентські вибори в Сполучених Штатах Америки? Чи грав Порошенко і всі інші члени його команди на боці Клінтона і Обами? І тут ситуація виглядає так, що деякі грав. Деякі заяви в той час були. Ну, але навіть зараз поспішні іде на користь Клінтона. Але зараз комісія створена. І, скажімо, була величезна маса матеріалів проти дружини Трампа, проти доньки його, зяті і таке інше. І більше того, говориться про те, що проводились робочі наради в українському посольстві Сполучених Штатів, штабу Клінтон і таке інше. І от якщо зараз це все вийде на поверхню, і буде дуже легко це довести, чи було це, чи не було, тому що сліди, як кажуть, залишились, то тоді фактично треба про це говорити, і тоді Сполучені Штати можуть вимагати видачі того ж Порошенка, і Чалого, і Клімкіна туди в Сполучені Штати, щоб проводити там відповідні слідчі дії. Так як саме Зеленський може сприяти тому, щоб Сполученим Штатам передали Фірташа. Він може звернутися до прем'єр-міністра, канцлера Курта Австрії, сказати, передайте Фіртеша Сполученим Штатам, тому що вони вимагають передачі його. І можна передати тоді і Порошенка теж Сполученим Штатам, щоб вони розбирались, бо там діє сьогодні і генпрокурор, і міністр юстиції в цьому плані. Отже, це буде вже подія для України? Буде. Чи буде причетний до цього сам Зеленський? Не буде. Ну, якийсь там дозвіл дасть. Дасть і все. І це вже змінить. Порошенка, але Львівщина єдина область, зокрема, яка дала все ж таки більшість голосів поки що діючому президенту. От цей от дуже агресивно сприймається, зокрема, інша думка. Тобто, от як от ця от річ сприймається і до чого вона може привести? Ну, колись Львівщина дала найбільше голосів і Кравчуку, і Кучмі. І от чим це Ющенка, і чим це все закінчувалось? Завжди закінчувалось якимось бедламом. Завжди Львівщина в цьому плані помилялась. То може вже не треба так нервувати, треба згадати, не можна ж на граблі увесь час одні й ті самі наступати. Потім завжди Кравчуку дала Львівщина, а не Чорноволу, там тоді не обрали, Західна Україна не підтримала Чорновола, обрали Кравчука. Потім він відмовився від посади, дострокові вибори. Потім обрали другий на термін Кучму завдяки Західній Україні, зокрема Львівщині. Почалась Оксамитова революція. Потім Ющенка обрали, знову програли, прийшов бандит Янукович.
Тому, може, Львівщині треба трошки заспокоїтись так, інтелігенції, подумати так, відсторонитись. Ось якесь ейфорічне, таке, скажімо, нераціональне мислення присутнє тут, скажімо, на Галичині. Може, вже потрібно мозгами починати думати? Тому я думаю, що з моєї точки зору, зрозуміло, що Зеленський отримав величезний кредит. Це не депозит, це кредит. І ми не знаємо, як він їм скористається. Ми не знаємо, куди він поїде на початках, коли пройде інавгурація. Може, якраз до Львівщини і Галичини і приїде. Може так бути, що якраз з цього регіону і почати. Але одне зрозуміло, що показала та ж Львівщина і Галичина в цілому, що переговорів з Росією не буде. От, власне, я хотів про цей керунок говорити. Тобто, як вирішиться питання, от, зокрема, і конфлікту, тобто агресії збройної, і що робити з Росією? Тобто, переговорів, ви кажете, не буде. Переговори, не можна з нею йти на переговори. З Московією, всі, хто ходив з Московією на переговори, погано закінчували. Однозначно. Тому, Зеленський сказав, що нас хіба об'єднує там кордон. Тому, ну, трошки більше нас об'єднує, якби, ну, кордон він і об'єднує, і розділяє одночасно. Тому тут така, знаєш, дефініція, вона подвійна. Але потрібно про що говорити? Я ще раз кажу. Є Будапештська угода. Не меморандум, це угода, яка ця угода прямої дії. Вона не перебувала ніякої ратифікації. Там чітко було записано, що ми віддали, що нам взамін гарантували. Будь ласка, давайте виконуємо цю угоду. Тому Будапешт повинен стати, або Варшава, повинні стати нашим головним центром переговорів. Може Братислава. Може і так. Мінськ треба анулювати. Все. Це відпрацьований матеріал. Тому, будь ласка, я новий президент, мені дав народ довіру, будь ласка, ми переходимо, перегорнули ту сторінку, то все відпрацювалося. Ось, будь ласка, працюємо в новому контенті. Новий контент, він же і старий. От беремо Будапештську угоду, повертаємось до неї, там є чіткі прописані пункти. Сідайте, Сполучені Штати, Великобританія, будь ласка, Франція і Росія. От, і Україна. Плюс керівники Вишеградської четвірки, тому що їх це безпосередньо стосується, бо це наші безпосередні сусіди. От, або в Будапешті, або в Братиславі, або в Варшаві. Сідаємо і починаємо з Росією говорити. Якщо Росія відмовляється від цього, то тоді ми говоримо про те, що ми звертаємось до інших гарантів виконати свої зобов'язання. Виконайте свої зобов'язання. Тоді розмістіть на нашій території військові бази і ракети ядерні середньої дальності, які направлені на російські міста. Воронеж, Брянськ, Ростов, Кубань. Білгород. А чому не Москва і Петербург? Можна і Москва, і Петербург, і туди можна дотягнутися, але це вже не середня дальність, от, трошки більше. От. І тоді, якщо така буде ситуація, то тоді Путін повинен буде зовсім по-іншому розмовляти. Тоді ставиться ультиматум Лукашенка. Якщо ти з Путіним, і в тебе стоять його літаки, його ракети, то тоді ми направляємо на Мінськ, на Могильов і на інші міста теж ракети. Тоді ми, Одеса, інші наші морські порти, перетворюємо теж в бази. Тоді ми віддаємо Маріуполь, відкриваємо там військову базу, в Бердянську військову базу англійську робимо, в Маріуполі американську військову базу робимо, от, в концесію здаємо, як на Філіппінах було. І тоді ситуація геополітична і економічна міняється. От, якщо Зеленський такі кроки зробить, честь йому і хвала буде. Дякую дуже. Посадки. Ну, так можна ж садити не самому.
Ну так, ну я зрозумів вашу думку щодо американських. Можна зробити це по-іншому. Є завжди зацікавлений. Ну, так що нехай... робити з олігархами? Ну, якщо він Фірташа. Ну, Фірташ, я розумію. А тоді все? Як а Коломойський, тільки... А тоді виникає питання з Приватбанком. Але він все одно, я вже казав хлопцям, що він повинен перерізати ось цей ланцюг ошейника, який йому повісив на шию Коломойський. Вдасться чи не вдасться? Ну, буде, він це буде робити однозначно. І у нього немає іншого шляху. Тому, а інший от Ахметов і так далі? Тому, далі настане черга Кучми. Угу. Ахметов – це останній. А наші місцеві, там, наприклад, Дубневича, якщо брати? Там, то... Зачистка буде всіх. Всіх буде зачищати. Всіх олігархів, які були в політиці, треба зачистити. Тому що або займайся бізнесом, або займайся політикою. А одночасно не можна і тим, і тим. Мухи віддільно, котлети віддільно. Окремо. Тому що і тим неможливо займатися. Розділіться, будь ласка. Вони повинні визначитись, де їх робоче місце. Чи там, де вони гроші роблять, чи Верховній Раді. А оце недоторканність. Ну, все ж таки, вони туди пішли, напевно, за день. Ну, але буде, я думаю, перший крок буде, це приймуть закон про імпічмент. От якщо прийме президента. Зі сторони Верховна Рада. Верховна Рада зі свого подачі чи зі подачі президента? Там акценти можна по-різному їм скажуть, так ти ж давав закон, ти ж сказав заяву, що імпічмент. Ну, от прописати давай, можна умови різні. От вони йому скажуть, от давай з тебе і почнемо. Покажи примір. Ну там сироїд же щось внесла. Та є він же, да, і там Дерев'янко, кажуть, вніс. Там є, там лежить.